серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Схоже, що в незалежності від виступів на Євро Артем Довбек змінить каталонську прописку на мадридську. Натомість Жирона намагається на даний момент втримати Віктора Циганкова новим контрактом, а голкіпера Реала Андрія Луніна засипали пропозиціями. І він має шанс поборотися в наступному сезоні за чемпіонство Англії. Сьогодні ми обговорюємо трансферні чутки щодо українських легіонерів, які представляють клуби іспанської ла-ліги. І щоб дізнатися правду, для цього у нас є Володимир Лисько. Кажу тобі привіт, Володя. Привіт, Юра, вітаю, друзі. Вітаю тебе також і розпочинаємо з найбільш обговорюваного українського футболіста. Йдеться про Артема Довбека, який напередодні до призу Пічичі, а нагадаю, що це звання найкращого бомбардира ла-ліги, додав до скарбнички ще одну нагороду. Його визнали найкращим гравцем Жирони в останньому чемпіонаті Іспанії. А вже в наступному сезоні він, схоже, примірює на себе іншу біло-червону футболку. Йдеться про мадридський Атлетіко. Нагадаю, що раніше авторитетне видання «Релєво», журналіст Sky Sports Патрік Бергер та інсайдер Ніколо Скіра підтвердили інформацію, що Артем досягнув принципової домовленості із матрацниками. І сумніви викликає лише одна інформація – сума відступних. Прописана в контракті. Одні називають клаусулу розміром у 40 мільйонів євро, а інші джерела кажуть, що цінник на Довбека 50 мільйонів і лише за таку ціну готова Жирона відпустити Артема, до прикладу, в Мадрид. Де правда? Скільки коштує Артем Довбек насправді? Дивись, давай розпочнемо з того, що, як я і обіцяв у минулому нашому випуску, Атлетіко спробує досягти принципової домовленості щодо трансферу Артема Довбека до старту Євро-2024. Фактично, зараз матрасники зробили пів справи, вони досягли усної домовленості з футболістом щодо умов контракту, щодо фінансових умов, йдеться про угоду до 2029 року. Далі найскладніше домовитися з Жироною, і от, власне, як мені коментують цю ситуацію джерела в каталогу, представники Довбека можуть домовитися з ким завгодно, і це не дуже складно, вистачить запропонувати там вдвічі більшу зарплату і все. Але наразі у Атлетіку немає домовленості з самим каталонським клубом, і ось це найскладніше. Чи вийде узгодити усі деталі до Євро-2024? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що Жирона буде чекати до закінчення виступів Артема саме на цьому турнірі, тому що ставки, очевидно, сильно зростуть. Зараз Жирона вимагає за Атлетіко, вимагає за Довбека, 40 мільйонів євро. Атлетіко, перша пропозиція була у 25 мільйонів, і зрозуміло, що Жирона її відхилила, хоча, знову ж таки, ще один міні-інсайт мені говорить, що жодної офіційної пропозиції від Атлетіко чи будь-якого іншого клубу в Жирони поки що не було. Дивися, і тут є теж нюанси, тому що одна справа – це офіційна пропозиція, підписана на папері, а інша – це розмови якісь неформальні, які ведуться там через посередників і так далі. От, власне, у такий спосіб і Атлетіко намагалось прощупати ґрунт, і звідси у нас сума у 25 мільйонів. Чому Жирона її відхилила? Тому що це для каталонського клубу фактично самогубство. Тому що Жирона ще повинна ділитися з Мітюландом, який володіє 30% прав на гравця. І саме тому Жирона зараз встановила оцю планку у 40 мільйонів. І от данці, якби Жироні вдалося продати Артема саме за такі гроші, данці отримали понад 10 мільйонів євро. Це просто божевільна для них цифра, і зрозуміло, що Жирона не буде віддавати Артема за безцінь, тому що вона розуміє, потрібно ще ділитися з Мітюландом, і це досить серйозні гроші. Для Дієго Сімеоне Артем Довбек залишається ціллю номер один, і, як мені пояснюють джерела в Мадриді, перші контакти між клубами були та між Атлетіко і представниками Довбека були ще декілька місяців тому, і для Дієго Сімеоне зараз Артем – це абсолютний пріоритет. Я би хотів звернути увагу на один важливий момент. Деякі мадридські інсайдери розповідали, що між представниками Довбека та мадридським клубом була така собі розмова, не дуже приємна, так би мовити. Була вона пов'язана з тим, що з боку Атлетіко з'являлася постійно інформація, це начебто її зливали джерела з клубу у ЗМІ, що у них є безліч альтернатив.
Артему Довбик. Оце, наприклад, той же Йокереш, той же Герасі, ще інші футболісти. Той же, зрештою, Сьорлот. Мовляв, це не сподобалося представникам Артема та й самому гравцеві, який одразу сказав, що для нього Атлетіко – це пріоритет. Я не можу підтвердити цієї інформації, але іспанську пресу я моніторю фактично щодня і можу сказати, що реально ось за останній тиждень з'явилося набагато менше новин в мадридських ЗМІ щодо потенційних кандидатів на роль центр-форварда, які би були альтернативою Артема Довбика. Тобто це теж вже показова історія, що якщо між Атлетіко та Артемом Довбиком є принципова домовленість, значить ось такий витік схожих інсайдів від деяких мадридських журналістів, схожої інформації, він припинився. Тут теж ми вже бачимо, що ставка абсолютно саме на Артема. За моєю інформацією, знову ж таки, яку мені вдалося дізнатися за останній тиждень, Дієго Сімеоне в ідеалі хотів би бачити Артема Довбика на першому етапі зборів. В ідеалі він хотів би, щоб Артем полетів з командою в Китай. Атлетіко збирається 11 липня, якщо не помиляюся, перша група гравців, які не грали там на Євро чи на Копа Америка. 14 липня команда відправляється вже традиційно в Сеговію. Є така там місцина в горах, де вони традиційно розпочинають свої збори. Лос-Анджелес де Сан-Рафаель. Зрозуміло, що Артем не встигне у разі успішних переговорів між Роною та Атлетіко приєднатися до команди в цей час. І якщо збірна України просунеться якомога далі в Німеччині на турнірі, давай уявимо просто, що ми вийдемо в 1/8 фіналу і умовно там десь 30 червня чи 1 липня будемо грати на турнірі, то складно уявити, що Артем міг би приєднатися до Атлетіко вже 14 числа, тому що йому ще й потрібна відпустка. Ось тут все залежить від того, наскільки далеко Україна пройде на Євро-2024. План Б для Сімеоне – це вже фактично другий збір, якщо уявити, що Артем не полетить у Китай. До речі, Китай ще теж під питанням, тому що є проблеми зі спонсорами зараз. З людьми, які, власне, організовували цей тур. І в Китаї Атлетіко мав зіграти з Парі Сен-Жермен та Інтером. План Б для Сімеоне – це Швеція. Ось там повинен відправитись Атлетіко на міні-турнір, і саме там в них запланований матч з Манчестер-Сіті. Ось Сімеоне вважає, що це якраз вже міг би бути той період, коли Артем приєднається до команди. Він готовий чекати. Сімеоне готовий чекати, скільки потрібно, але ось така базова, напевно, дата – це старт примери. Це, якщо я добре пам'ятаю, десь 16 серпня. Ось до того періоду, на думку Сімеоне, Атлетіко повинен вирішити усі свої трансферні питання. Зараз майже закритий перехід Лено Романа з Сосєдада, і він хотів би бачити вже Артема Довбика у стартових турах Ла Ліги. Буквально вчора з'явилося скандальне таке трішки інтерв'ю від Альваро Морати, який сказав, що він не знає, чи Атлетіко на нього розраховує, що він щодня бачить по 7-8 кандидатур на його заміну в пресі того ж таки Артема Довбика. І за словами Морати, найкраще йому кудись переїхати взагалі в Іспанії, тому що він завжди виходить в цій країні якимось сапом відбувайлом, де він не грав, чи в Атлетіку, чи в мадридському Реалі. Отже, пріоритет для Сімеони, щоб Довбик приєднався вже на першому зборі, якщо не вийде, тоді вже Швеція. Але Сімеони чекатиме. Звичайно, це для нього абсолютно ціль номер один. Йдемо далі. Те, що ти питаєш про клаусулу у 50 мільйонів євро. Я хочу нагадати, що саме від мене на Футбол 24 з'явилася ця цифра ще 8 травня. Потім вже була інформація від Фабріціо Романо, від ряду мадридських ЗМІ, я наголошую. Але каталонські інсайдери, з якими я теж спілкуюся, вони говорять про 50 мільйонів. Зараз я спробую пояснити, чому є ось ця різниця між одними та іншими, звідки вона могла взятися. На самому початку говорили про 40 мільйонів, як про цифру, яку прямо зараз вимагає, про що я вже згадував, Жерона. Ось це та планка, на думку каталонського клубу, яку повинен виплатити потенційний покупець. Дивися, за моєю ж таки інформацією від 8 травня, в контрактах гравців Жерони, це більше
це навіть не в контрактах, це вербальна домовленість з керівництвом клубу. Якщо приходить команда за гравцем, яка виступає у Лізі Чемпіонів, ось тут ми маємо приклад Алеша Гарсії та Байера. Клаусула Алеша становила 20 мільйонів євро, але для клубів з Ліги Чемпіонів вона знижувалась до 15 мільйонів. І зараз ми бачимо, от вчора вже Фабріціо Романо повідомив, що Алеш переш фактично вже в Леверкузені за 18 мільйонів. Чому ця цифра зросла на 3 мільйони? Це все дуже просто, тому що втрутився Вестхем, підняв ставки. Вестхем з Лупетегі, який дуже хотів бачити цього гравця у себе. Відповідно, Байеру довелося теж підвищувати свою пропозицію. Зрештою, вони зійшлися на 18+2. На мою думку, схожа домовленість є так само в Артема Довбика з Жероною. Я продовжую наполягати, що його клаусула становить 50 мільйонів євро, але для клубів, таких як Атлетіко, таких як Мілан, які виступають у Лізі Чемпіонів, ця цифра може знизитися на 5, навіть 10 мільйонів євро. Зрештою, нам вже потрібно дочекатися офіційного оголошення, щоб зрозуміти, хто правий у цій історії. Мені просто цікаво, перепрошую, перебуваю, чому для клубів Ліги Чемпіонів, зважаючи на те, що в наступному сезоні також Жирона там буде представлена, чому знижується трансферна вартість футболіста? В залежності від бонусів майбутніх виступів команди в найпрестижнішому клубному турнірі Європи, так розумію? Дивися, Юра, Жирона сама загнала себе в цю пастку, тому що Жирона ж не сподівалася, що вона теж буде клубом з Ліги Чемпіонів вже у наступному сезоні. Розумієш? А коли вони домовлялися з гравцями, з такими гравцями, як Довбик, наприклад, який мав кращі пропозиції, наприклад, в фінансовому плані, то вони намагалися, знаєш, якось от в ці домовленості додавати ось такі пункти, щоб гравець розумів, що коли прийде за ним більш іменитий клуб, то в нього не буде проблем з тим, що перейти в іншу команду після Жирони. І ось саме звідси от Алеш, Довбик, Циганков, інші футболісти. Ось саме і так і з'являлися ці домовленості, що ми не будемо вам вставляти палки в колеса. Ви приходите до нас, там, умовно кажучи, навіть на сезон, а потім, будь ласка, якщо будуть пропозиції хороші, ми підемо вам на поступки і будемо домовлятися поза межами, власне, клаусул. Ось в Артема, наприклад, 50, але якщо буде реальний інтерес від Атлетіку чи від когось іншого, ми будемо торгуватися. Це, умовно кажучи, сума знизиться там на 10 мільйонів. Ось і все дуже просто. Ну, розумієш, я думаю, що в Жироні на старті минулого сезону ніхто ж не сподівався, що команда вийде у Лігу Чемпіонів. І Мічел, Кікі Карсель неодноразово заявляли, що нашим завданням було зберегти прописку в еліті. Все. А зараз команда в Лізі Чемпіонів, зараз шалений попит на гравців, зараз кожен клуб намагається пограбувати Жирону. Ми бачимо, що є інтерес буквально до кожного футболіста, і звідси зараз от намагання каталонського клубу переглянути умови контрактів. Ось те, що ми говорили про Циганкова. Жирона хоче продовжити контракт з Циганковим. Це може бути плюс 2 роки до угоди, це може бути трішки більша зарплата, але основне завдання – це збільшити суму відступних, яка зараз в контракті Циганкова становить 30 мільйонів євро. Ну це крихти для умовного клубу англійської прем'єр-ліги, чи навіть, я думаю, Мілана і так далі. Але повернемося до персони Артема Довбика. З'явилася інформація від іспанського видання Мульдо Депортіво і стверджують наступне, що каталонський клуб уже начебто знайшов заміну Артему і готовий підписати, 24-річного форварда португальської Браги Абеля Руїса, який свого часу перебрався до сусідньої України із Барселони Б. Є вихованцем Академії Барселони і свого часу також був заграний ще там в юніорах, дуже молодим юнаком за начебто Валенсію. І щодо пропозиції, пишуть чомусь Мундо Депортіво, що готові запропонувати за цього нападника каталонці 9 мільйонів євро, а свого часу, нагадаю, що Брага купила форварда за 8 мільйонів. І при цьому в крайньому сезоні Ліги Сагреш він зумів забити всього лише 6 голів і віддати 2 асисти. І також пишуть інсайдери іспанські наступне, що от в принципі
принципі, дуже складно домовитися із Брагою. Взагалі, вона в переговорах не найкращий партнер. І невідомо, що буде із цим трансфером, але від нього може залежати доля Артема Довбека, начебто, попри те, що мадридський Атлетіко домовився із українським форвардом про умови особистого контракту. Це абсолютно початкова стадія, це початкові контакти, і навіть не було поки що пропозиції офіційної від Жирони щодо Браги. І мені говорять колеги з Каталонії, що Брага – це дуже взагалі складний переговорник, з ними складно домовлятися. Вони підписали Абеля Руїса, якщо не помиляюся, за 7 чи 8 мільйонів євро. Зараз Жирона їм пропонує 15, і Брага не погоджується. Брага хоче 20 плюс мільйонів за все ще молодого футболіста, вихованця Барселони, який виступав за Барселону Б, і, здається, лише один в нього матч у складі основної команди. Тобто в Жироні теж зазначають, що це історія надовго. От, власне, що мені ще говорили щодо Довбика, вже керівництво Атлетіко змирилося з тим, що це теж буде історія надовго, що не вдасться дуже швидко закрити його перехід. Те, що я говорив. І Абель Руїс – це лише одне з імен, яке є, яке фігурує там в шорт-листі, але найбільш бажане для Кіки Карселя. Бо Кіки Карсель вважає, що цей футболіст не повністю розкрився, що в нього величезний потенціал. Я думаю, багато хто може його пам'ятати ще по молодіжному Євро, коли він грав проти збірної України. Це трішки інший, вони в принципі схожі з Довбиком, але мені здається, що Абель Руїс все ж більш технічний футболіст, ну, зрозуміло, вихованець Ла Масії, там не буває нетехнічних виконавців, але до переговорів справа поки що не дійшла, тому що, знову ж таки, повторюся, Брага вимагає 20 плюс мільйонів євро. Цифра для Жирони поки що непідйомна, їй потрібно продавати. Жироні потрібно ще продавати гравців, щоб підписувати інших. Ось, але ж це от така перша цеглинка в фундаменті ось цієї нової команди, яку будує Кіке Карсель на новий сезон. Ось вони вже зароблять там 20 мільйонів, відповідно, можуть підписати собі спокійно іншого гравця на цю ж суму. Тому що Жирона, на відміну від тієї ж Барси, працює у нас зараз за правилом один до одного. Що заробили, те й потратили. Але Жирона буде відштовхуватися від того, що станеться з Артемом Довбиком і скільки вона зможе за нього отримати. Тут йдеться, звичайно ж, про 40 мільйонів євро. Не потрібно забувати, що каталонський клуб вже має домовленість з Лусіано Родрігесом, уругвайським вінгером, який теж при потребі може закрити позицію центрального нападника. Це, до речі, така собі перестраховка, тому що він здебільшого грає на правому крилі атаки, там, де діє Віктор Циганков. Жирона поки що не знає, що буде з Циганковим. Погодиться він продовжувати контракт чи не погодиться, все буде вирішуватись перед Євро, але зараз фактично з уругвайцем вони вже десь перестрахувалися на випадок відходу Циганкова, в них вже є готовий футболіст. Це, до речі, трансферний рекорд Жирони, 15 мільйонів євро, за Довбика ми, пам'ятаємо, платили 7,5. І до ще однієї інформації, чуток, з'явилися вони від журналістів Sky Sports, стверджували наступне, що так, Атлетіко має принципову домовленість з Артемом Довбиком щодо особистого контракту, але нав'язує невеличку конкуренцію матрацникам італійський Наполі, який начебто конкретної пропозиції не має, але пильно стежить за Артемом. І це не єдиний клуб серії А, який поклав око на українського форварда, так? Так, це правда. До речі, La Gazzetta dello Sport писала, що Довбик взагалі може відмовитися від Ліги Чемпіонів заради того, щоб приєднатися до проекту Антоніо Конте. Але, наскільки мені відомо, абсолютний пріоритет для Артема – це Іспанія. Він хоче залишитися саме в цій країні. І ось це, про що говорять у нас декілька останніх днів про Наполі та про Мілан, це все ж таки для нього план Б на випадок, якби не вдалося домовитися Атлетіко з Жироною, про що я вже говорив. Що стосується Мілана, то ні для кого не секрет, що тут перший вибір для Росонері Джошуа Зіркзея з Болоньї. І Росонері вже готові активувати клаусулу цього футболіста, яка теж становить 40 мільйонів євро. Єдина проблема зараз – це комісія для агентів, яка
за інформацією добре обізнаних людей, становить від 10 до 12 мільйонів євро. І, власне, Мілан не хоче платити цих грошей. Ось це єдина перешкода, фактично, на трансфері цього футболіста на Сан-Сіро. Щодо того, щодо фактору Златана Ібрагімовича, в нас теж була інформація на днях, що шведський легенда футболу, власне, відстоює кандидатуру Добика. Мені говорять, що взагалі-то він пропонував ще Шешко з Лейпцига, там гравця, якого оцінюють у 70-80 мільйонів євро. Ось це для нього начебто була топ-ціль, але Мілан таких грошей не має. Зрештою, Шешко вже вирішив залишитися в Німеччині, але тут теж не потрібно переоцінювати роль Златана Ібрагімовича в потенційних переговорах Мілана з іншими футболістами, тому що Ібрагімович – це більше радник, а от фактично всі питання щодо переходів вирішує головний скаут Джефрі Монкада, який прямо зараз перебуває в Лондоні, який веде переговори з представниками Меттью Кеша та Емерсона. Крім цього, Монкада начебто веде в Лондоні переговори ще й з представниками вже згаданого Зірик Зеї, які начебто теж перебувають зараз у столиці Англії. Тому Довбик, як мені говорять, прямо зараз не пріоритет, це всього лише план Б. Але якщо, наприклад, агенти будуть наполягати на своєму, будуть вимагати ось ці шалені комісійні, то Довбик у нас може вийти згодом і на перший план. Подивимося. Але повторюся, що для Артема пріоритет зараз Атлетіко. І, до речі, я ще от не сказав, як мені теж мадридські колеги коментують всю інформацію з пріоритетами, з іншими гравцями, з якими зараз пов'язують мадридський клуб. Мовляв, це все дим в очі. Атлетіко просто хоче спокійно працювати над трансфером Довбика, а преса нехай собі обговорює, там, знаєш, Йокеришів, Сьорлотів і не заважає людям працювати. Ось це все начебто робиться спеціально, тому що Атлетіко розуміє, що в них немає фінансових мускулів, щоб оформити переходи таких футболістів, як той же Йокериш чи Хуліан Альварес. До речі, ще цікава реакція фанатів Атлетіко. Хочу сказати, що реагують вони на можливий перехід Артема з ентузіазмом. Багато хто пише, що це буде нова ера для Атлетіко, що нарешті це трансфер, який викликає, знаєш, захоплення, і що це трансфер, з яким можна буде боротися в наступному сезоні за трофеї. Але і так само є люди, які, наприклад, порівнюють Артема з таким футболістом, як Лусіано В'єто, який колись переходив в Атлетіко з Вільяреала за 20 мільйонів євро, і це теж був супер талант. Він провів божевільний сезон у складі жовтої субмарини, перебрався до Дієго Сімеоне і там просто розчинився. Після цього В'єто змінив 150 клубів, я не знаю, де він зараз, здається, в Саудівській Аравії. Словом, цей футболіст просто зник. Але все ж в більшості трансфери Довбика в Атлетіко викликає лише захоплення серед торсиди мадридського клубу. І ще я би хотів зацитувати, от, власне, Діаріо Спорт, який вчора писав, що Атлетіко готовий заради Довбика викинути хату через вікно. Ось є в них такий вислів «Тірар ля каса пор ля вентана». Це означає викласти останні гроші, фактично розбити купілку, лише підписати футболіста, якого вони хочуть. Ну, за моєю інформацією, як я вже говорив, Атлетіко поки що не наблизився до суми у 40 мільйонів євро, але якщо вони побачать, що нічого не виходить домовитися з Жироною, то вони все ж заплатять ті гроші, які потрібно, тому що для Дієго Сімеоне це ціль номер один. І ще щодо можливого, там, наприклад, включення деяких футболістів, про що ми вже теж з тобою говорили, в угоду. Чому Жирона цього не хоче? Бо, наприклад, якщо йдеться про Рори Рікельме чи саму Омородіона, то це всього лиш оренда. Тобто, для прикладу, Атлетіко пропонує 30 мільйонів плюс ось цих одного з цих двох гравців всього лише на сезон. І цілком можна зрозуміти каталонський клуб, який на таку формулу не погоджується. Тобто, якби їм віддали ще й всі права на умовного Омородіона, на якого зараз полює там половина клубів АПЛ, той же Наполі і так далі, його оцінюють в 30-35 мільйонів, це одна справа. А ось просто оренда, ну, Жирона вважає, що це крадіжка. А повертаючись до варіанту з Італією, я от все-таки наголошую, що це все ж таки
план Б, і прямо зараз Артем, його представники сконцентровані на варіанті з Атлетіку, тому що він хоче продовжити свою кар'єру в Іспанії. І знаєш, ну я вважаю, що це логічно. Я не думаю, що йому потрібно зараз змінювати чемпіонат після успішного сезону в Прімері. Йому потрібно розвивати ось те, що він вже має. Це прекрасна країна, комфортна для життя. І як ми вже побачили, йому ще комфортно там на футбольних полях. Я не погоджуюся з тими людьми, які говорять, що в Іспанії якісь там жахливі захисти в команд і так далі. Ми бачили, як протягом цього сезону щільно опікали Артема, як з ним грали персонально. Але в Прем'єрі все ж таки більш відкритий футбол, ніж в тій же Італії чи англійській прем'єр-лізі. Сенсу змінювати чемпіонат, ризикувати я взагалі не бачу. Потрібно зараз, на мою думку, розвивати той успіх, який в нього є в чемпіонаті Іспанії. І, до речі, ти згадував про фанатів мадридського Атлетіку, як вони оцінюють прихід ймовірний Артема Довбика на Метрополітано, в захопленні від цього, і наводять, до речі, в Твіттері фанатські пабліки статистику щодо основних претендентів на тебе перебратися до команди Дієго Сіміоне, а це Віктор Гьокереш, Артем Довбик і Хуліан Альварес. Ну, перший і третій – це практично нереально, зважаючи на їхню трансферну вартість, але наводять статистику Опта. Зараз її виведу, і собі можете просто поставити на паузу і переглянути щодо ефективності дій. Найосновніше – Гьокереш 29 голів забив за сезон, Довбик 24. Але при цьому XG показник в Довбика вищий – 24,3, в Гьокереша 22,7. Не називаю статистику Альвареса, бо вона навіть близько не валялася, зважаючи на те, що в команді Пепа Гвардіоли грає Ерлін Холанд і недостатньо часу в аргентинського нападника, саме тому він хоче покинути Етіхад. І, до речі, конвертація от ударів і голів в українця вища, ніж зіркового, тепер уже зіркового шведа Гьокереша – 28%, а в шведа – 25%. І щодо голів, результативних дій голів, щодо порівняно за кількість хвилин, проведених на полі, то в Гьокереша для цього потрібно йому 100 хвилин для одного голу, а для того, аби Довбик відзначився, потрібно 108 хвилин. З'явилася інформація про те, що каталонці продовжують стежити за 17-річним вінгером Динамо Київ Ю-19, йдеться про Кирила Пашка. І, що цікаво, раніше він міг опинитися в каталонському клубі, і про це розповідав президент київського клубу Ігор Суркіс, і стверджував наступне, що вихованцем харківського футболу і академії «Металіста» цікавилася не лише Жирона, але ще одна більш зіркова команда з Каталонії, йдеться про Барселону, а також Валенція. Намагалися його підписати після того, як стартувало повномасштабне вторгнення, не стартувало, перепрошую, заговорився, а напали росіяни на Україну. І після цього намагалися взяти на гачок європейські клуби, але Динамо вдалося втримати цього гравця, запропонувати йому контракт і переконати сім'ю Пашка, що йому буде саме комфортно в Україні і нічого боятися, і після цього він має шанс перебратися в більш імениті клуби. Отже, він залишився в Києві, Кирил Пашко, і його називають за стилем гри новим Циганковим. Уявіть собі, чому? Бо вони обидва лівоногі, полюбляють зміщуватися в центр та наносити удари з лівої ноги під дальню стійку. І от порівнюють, кажуть, що це новий Циганковий. До речі, і з ним працює і розкриває його той самий тренер, який свого часу вів Віктора Циганкова, вводив у великий футбол, це Юрій Мороз. І начебто от зараз Жирона вийшла знову на контакт і намагається підписати Кирила Пашка. В київському «Динамо» цю інформацію не підтверджують, це лише чутки, як і іспанська, як і представники каталонського клубу. Окей, переходимо до наступної чутки. Представники каталонського клубу, ті люди, з якими я спілкуюся, вони не підтверджують конкретно по цьому імені, але теж говорять, що Жирона цікавиться не одним Пашком. Є декілька футболістів, які були цікаві каталонському клубу з УПЛ, і більшість цих футболістів, власне, представляють Динамо. От ми з тобою ще раніше говорили про Тимчика, цей футболіст теж досі перебуває на радарах Жирони. І Жирона зараз знову дуже активно моніторить, власне, ось цей український ринок і східноєвропейський ринок. Тут ще й не потрібно забувати, що вони вже домовилися про перехід захисника центральної чеської Спарти Ладіслава Крейчі. Ось це один з двох переходів, крім
Лусіано Родрігеса, який Жирона вже закрила, і це теж не дешевий футболіст, йдеться про 15 мільйонів євро. Але, ще раз повторюся, Жирона активно моніторить український ринок, і є 5-6 футболістів, які, у яких потенційно зацікавлені каталонці, але так, імена поки що мені теж не розкривають. Ну, приємно, що стежать за українським ринком, і зрозуміло, завдяки кому? Завдяки вдалим виступам Віктора Цанкова і Артема Довбика в каталонській Жироні, яка зуміла пробитися в наступному сезоні до розіграшу Ліги Чемпіонів. А нас також цікавить доля чинного володаря Вухато Кубка Ліги Чемпіонів. Йдеться про Андрія Луніна. З'явилися чутки в італійській пресі, що щонайменше два клуби зацікавлені у тому, аби підписати українця. Йшлося спочатку про Туринську Ювентус, який шукає заміну Войцеху Щасне, а також про Міланський Інтер, який також шукає заміну 35-річному швейцарському голкіперу Яну Зомеру. Але от свіжа інформація прийшла із Італії від Кальчо Меркато, що керівництво Нероаззурі відмовилося від ідеї трансферу українського голкіпера і пишуть, що просто їх злякала інформація про можливість продовження контракту Луніна із Реалом до 2029 року, а як відомо, були чутки в іспанській пресі, що начебто згідно з цією новою угодою, клаусула на Андрія в контракті прописана у 250 мільйонів євро відступних. І, в принципі, була інформація, що свого часу і за 30 мільйонів Флорентіно Перес відмовився відпускати Андрія Луніна до Ньюкаслу. І стверджують наступне, що Інтер відмовився від ідеї підписати Андрія. Ти розповідав так само, що сумнівні чутки і сумнівні джерела поширили інформацію про те, що начебто цікавиться ним Юве. Але найсвіжіша трансферна чутка, яка з'явилася, і найцікавіша, і, напевно, що реальна, що зацікавилося Андрієм на Емірейтс. І Мікель Артета взяв на олівець українця, і начебто лондонський Арсенал вже після завершення Євро вийде на трансферний ринок і спробує викупити контракт українця в мадридського Реала. І ось це вже одна з небагатьох трансферних чуток, які справді можна довіряти. Це інформація авторитетного радіо Копи. Тут дурниці не говорять в ефірах. Мігель Анхель Діас, знову ж таки, підтверджує нам, що в Андрія непрості стосунки з Карло Анчелотті, що Андрій вже фактично зневірився в своїй ситуації в клубі, тому що Анчелотті вперто йому не довіряє, і Андрій розуміє ось те, що ми з тобою говорили, що при живому, здоровому Куртуа шансів в нього буде небагато, і показовою у цьому плані була ситуація з минулого літа, коли травмувався Куртуа, Анчелотті та його тренерський штаб пішли за Кепою. Ситуація з Арсеналом. Ну, мені здається, що це хороший, справді хороший варіант. В Арсенала є Давід Рая, який буде зараз зі збірної Іспанії на Євро-2024. Але я б не сказав, що це аж там супернадійний якийсь воротар. Так, в нього був хороший сезон. Мені здається, що він взагалі був в оренді на Emirates. Але не здається, такий... він дійсно взятий в оренду лондонським Арсеналом із Брентфорда. І тому саме вони там в рамках чемпіонату Англії він не міг виходити на поле, тому з'являвся Рамсдейл, який є в крайньому сезоні. Мікеля Артети виконує роль запасного голкіпера. Та Іспанія говорить, що на думку Арсенала Лунін – це хороша опція зараз на ринку, воротар з чудовим вже досвідом у Лізі Чемпіонів, після ось цим своїм сезоном, матчами вже у плей-офф Ліги Чемпіонів, він реально привернув увагу таких іменитих клубів, як Арсенал. Вони вважають, що це дійсно голкіпер того вже рівня, який би міг допомогти команді, власне, і в наступному розіграші найпрестижнішого євротурніру. Подробиць тут ніяких поки що немає, але сам Андрій зараз, повторюся, сумнівається. Його оточення, знову ж таки, більше підштовхує його до зміни клубу. А ось в Андрія досі живе ця мрія, знаєш, мрія про Реал, і його теж можна зрозуміти. Люди, які потрапляють в королівський клуб, ну дуже важко потім їм звідти піти, на яких ролях вони б там не перебували. Є безліч випадків і прецедентів, коли хороші футболісти з хорошим майбутнім, такі як Дані Себальос і багато інших, той же Начо, наприклад, який багато
багато років фактично був резервістом, і ось тут в нього з'явився шанс ні звідки після травми конкурентів. І для них це честь, для них це мрія, для них це гордість просто вже знаходитися в структурі цієї команди. Для багатьох вихованців Реала провести там все життя, наприклад, на лаві запасних, ну це абсолютно щось нормальне. Але вони розуміють, що вони належать до першої команди, все одно в них якісь там шанси трапляються, як, наприклад, в того ж таки Начо, він дочекався своєї можливості. Дивися, в нас є також от зараз свіжий прецедент, це Браїм Діас. Це взагалі для мене один з найкращих футболістів іспанських, на жаль, ну, іспансько-марокканських, тому що все ж таки він обрав збірну Марокко, Іспанія дуже довго тягнула, викликати чи не викликати, зрештою він вирішив не чекати і приєднався саме до цієї збірної. Але Браїма, подивися, він виходив в минулому сезоні з лави запасних, в нього феноменальні цифри за системою гол плюс пас, там 20 з чимось, якщо я не помиляюся, і Браїм готовий залишитися. Браїм ось зараз в ситуації, коли приходить Кіліан Мбапе, коли невідомо, що буде з тим же Родріго, який теж, можливо, сяде на лаву запасних. Коли прийде Ендрік, його це не хвилює. Він готовий залишитися в Реалі, він готовий прийняти ось цю роль резервіста, отримувати свої шанси по ходу матчів, в другому таймі і так далі. Але лиш би належати до ось цього зараз галактичного проекту 2.0, який будує Флорентіно Перес. І зрозуміло, що Андрій Лунін, коли він вже скуштував смак перемог у воротах мадридського Реала, коли він реально грав у таких великих матчах як проти Манчестер Сіті, виводив команду в фінал, зрозуміло, що він би теж хотів стати частиною ось цього нового галактичного Реала. Але ситуація непроста, тому що він досі проти, досі є ось той фактор нелюбові з боку Карло Анчелотті. І це нікуди не поділося. Це те, про що ми з тобою говоримо останні півтора року. Що Лунін – це не воротар Анчелотті. І навіть якщо знову таке щось станеться Тібо Куртуа, Анчелотті в ідеалі знову піде до керівництва клубу і буде говорити, давайте шукати, можливо, ще якогось воротаря і так далі. Тобто ситуація, ну, не змінюється. І Андрію зараз реально потрібно ухвалювати одне з найважливіших рішень у своїй кар'єрі, що робити далі. На мою думку, все ж таки потрібно шукати щастя поза межами Сантьяго Бернабеу, тому що Андрій зараз один з найкращих у Європі, йому потрібно цією ситуацією користатися, він зараз на хвилі ось цього, можна сказати, я не знаю, там хайпу, чи як це назвати. Ну, хайпу, так, нього... так і є насправді, це хайп, ну, тобто, коли ти тебе обговорюють, не обговорюють, а ти стаєш предметом суперечок одного з найбільших клубів в історії футболу, в принципі, мадридського Реала, і сперечаються, кого краще поставити, найкращого голкіпера світу в рамку воріт на фінал Ліги Чемпіонів, чи Андрія Луніна, зрозуміло, що це і хайп, він справді популярний, і він заслужив цю популярність не просто через те, що він знаходився у воротах мадридського Реала, а він робив різницю на футбольному полі. І так, це хайп, і хочеться навести в приклад ще одну тепер вже суперзірку, яка коштує більше 100 мільйонів євро. Йдеться про Мартіна Едегора, норвезького хавбека, який свого часу покинув Сантьяго Бернабео, не побоявся, нічого страшного, тепер є одним з кращих гравців англійської прем'єр-ліги в складі лондонського Арсенала. Тому і також скитався по орендах, як і Андрій Лунін, повертався потім в Реал і після цього повноцінно став гравцем гармашів. Тому може просто продублювати шлях. Ну, не вдалося на Сантьяго Бернабеу Мартіну, а от тепер просто виблискує в Арсеналі. І, до речі, ще одна ремарочка щодо Давіда Раї. І ти розповідаєш, що досить надійно провів цей сезон. Він у складі лондонського Арсенала. Але були жарти в пабліках, фанатських пабліках канонірів, вони писали наступне, що Раю Артета спеціально підписав для того, щоб пара центральних захисників Габріель і Саліба не виглядала настільки ідеально, бо часто Рая може привести на свої ворота гол, зважаючи на те, що він не надто надійно грає ногами. А чого не можна сказати про Андрія Луніна, бо в цьому компонентній гри він точно один з найкращих голкіперів Європи станом на сьогодні.
Так, і саме тому він дуже підходить Артеті. І, власне, ось це його вміння працювати з м'ячем під тиском, під пресингом, дальні передачі, середні, короткі. Ось це все, що він робив у цьому сезоні, за що ми його хвалили, це реально дуже багатьом подобається. Ось цей такий стиль а-ля Мануель Нойєр, Марк-Андре Терштеген. Реально не так багато футболістів, які би круто грали ногами. В Андрія це є, і зараз багато хто, знаєш, багато команд люблять розігрувати від воротаря, витягувати на себе гравців суперника. І ось це те, чим Андрій реально може похвалитися, а хто, як не іспанський тренер Артета, таке цінує у футболіста. Ну, приємно, будемо сподіватися, що прийме правильне рішення Андрій Лунін, яке б воно не було, не нам його оцінювати, бо це його кар'єра, і зможе вражати в наступному сезоні чи то Ла Ліги, але це буде складно, оскільки Тібо Курта відновився від двох травм, або в рамках англійської прем'єр-ліги. Безмежно дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати трансферні чутки, які стосувалися українських легіонерів, які поки що представляють іспанську Ла Лігу. Це був Володимир Лисько, багаторічний оглядач іспанського футболу, а також з вами був Юра Гаврищак. З вас підписка, лайк і, якщо цікаво, поширіть це відео.